Я щаслива від того, що нам вдалося врятувати таку цінну колекцію. Пані Тетяна обережно розкладає на бетонних плитах врятовані гравюри. Зображення вціліли після ракетного удару. Їх відшукали під завалами будівлі. Коли я побачила руйнування, це ніби за дитиною, що як вона загинула. Колекція гравюр Миколи Бондаренка присвячена трагічним сторінкам історії нашого народу. На темній шибці написано рецепт виживання, а на світлій шибці – ці рослини, які допомогли людям вижити. За кожним цим вікном – це людська доля, це людські страждання, це людська історія. Рама цієї картини – це водночас і хрест. Автор, уродженець Сумщини, кілька років тому подарував збірку гравюр училищу. Він закарбував страшні спогади людей у малюнках. Їх виконав за незвичною технікою. І це лінорити. Це ж спочатку наноситься пером малюнок на лінолеумі, потім заливається тушшю і потім переноситься це все на папір. І Микола Бондаренко був унікальним художником-графіком і майстром ліноритів. Як розповідав сам художник, що дуже важко було відобразити графічно переживання людей, які пережили голод. Чоловіки відверталися, жінки, як завжди, плакали і боялися сказати, як було насправді. Потужна російська ракета поцілила в навчальний заклад ввечері. Воно таке, це секунди буквально. Засвистіло, загуділо і вибух, і чорна хмара піднялася. Ми зразу зрозуміли, що десь отут поряд це все відбувається. Ну, спочатку ж дітей позабирали, людей стали. Ну, була шокована тим, що, знаєте, у нас був переход, і я думаю, щось було і чогось немає. Туди просто діра на проспект Перемоги. І шок. Звісно, це шок. Ну, дуже, дуже страшно було. Зруйнований чотириповерховий навчальний корпус, а інші будівлі поруч пошкоджені. Двоє чоловіків загинули, ще 22 людей травмовані. Була дуже сильна пожежа на другому поверсі, вона охопила більше 50 квадратних метрів. Вибухова хвиля була надзвичайно великою. Ви бачите, все навколо потрощене, в тому числі і потрощені фасади будинків мирних громадян. Це і багатоповерхівки, а також і гуртожитки. Приміщення, де була виставка гравюр, після вибуху просто склалося. Це не просто делікатна робота була. Тут велетенські бетонні плити були, і під ними знаходились оці картини. Їх потрібно було розбивати потихеньку, кожен камінчик перескладувати, прям палинки стирати з цих картин для того, аби до них докопатись. Саме найважче було знайти першу картину, бо ми не знали, як вона виглядає, але коли ми її знайшли, ми зрозуміли, що все в нас вийде, бо вона була практично цілою. І вже потім наші співробітники ДСНС доказали, що вони рятують не тільки людей, а й рятують нашу історію. Більшість унікальних ліноритів мають сліди від розбитого скла. Найбільш постраждала ця картина. На даний момент вдалося врятувати 88. Лише одна, але я думаю, що ми її обов'язково знайдемо. Рятувальники, волонтери, небайдужі городяни після ракетного удару працюють в пошкоджених будівлях. Триває робота й зараз. Злостю і совістю. Закриваємо вікна від холоду, від дождя і так далі, бо вікон, жодного вікна не залишилось у нас. З перервами через обстріли, які й далі влаштовують нелюди-сусіди. Попри ракетний удар, 1 вересня училище розпочне свій ювілейний 50-й навчальний рік. Ми відтворимось, відновимось, знаєте, як фенікс із пепла, і будемо ще краще. Ми зробимо майстерні, де будуть працювати діти наші, а теорію будемо викладати дистанційно. А виставка унікальних ліноритів має тепер ще й символічну цінність. Ця графіка, яка є прикладом спротиву українців, чинила опір і зараз цим ворожим атакам, цьому ракетному обстрілу. І картини вижили понад усе. Так як ми всі українці, ми виживемо, ми вистоїмо. Юлія Зайцева, Олександр Фічун, Інтер, подробиці, марафон єдиних новин.